У Збаразькому замку відбувається аукціон картин, які написали бійці російсько-української війни під час арт-терапії у тернопільських лікарнях. Його провели під час виставки робіт бійців «Воїни світла», розповіла організаторка виставки Олена Хмельницька. За її словами, представили 150 картин, які поранені воїни намалювали від літа 2022 року. Авторів малюнків на виставці не було. Нам вдалося зв'язатися з одним із них. Це 37-річний ветеран російсько-української війни Ігор Соболєв з Одеси. По деяким особистим обставинам я не зміг потрапити на виставку малюнків, наших малюнків, що ми малювали з хлопцями в лікарні. Але, що я можу тут сказати, це дуже приємно. Це дуже приємно, що хтось робить ці виставки, хтось приходить. І я не рахував, скільки я намалював малюнків, скільки картин. Все це я коли малював, я біля свого ліжка на стінку клеїв. Це все бачили побратими, медсестри, лікарі. Завжди було якесь спілкування, всім було цікаво, хто я, що я, які в мене ідеї, плани на майбутнє, в сенсі, що я буду малювати. Це також спілкування з приємними людьми, це також, я вважаю, терапія була. Я хочу своє майбутнє пов'язати саме з малюванням, але є але. Це вже буде не малювання на холсті, це вже буде тату-мистецтво. Одну з картин за 1500 гривень купила жителька села Максимівка з Баразької громади Надія Тлумацька. Жінка каже, картину передасть музею російсько-української війни у Збаражжі. Ціни їй немає насправді, певно нема тих грошей, які би могли бути рівноцінними до тих картин, які малюють наші хлопці поранені, які приходять із фронту зі скаліченими тілами, але знаходять в собі сили підніматися і ще додавати духу нам. Проводить арт-терапію для бійців разом з Оленою Хмельницькою художник Рустам Давлетов. Вона малювала всіх неврологічні лікарні, стояла в столові. Це робимо. І одна лікар, я не знаю, як її звати, вона просто сиділа поруч і описувала якісь свої справи. Просто сиділа і спостерігала, як ми це робимо. І вона каже, ви не уявляєте, яку ви робите колосальна робота, тому що хлопець, з яким ви сьогодні працювали, тиждень тому поступив до нас в лікарню. Олена, скажіть, бо я знову. Вона сказала, що він вперше за тиждень заговорив. Організаторка виставки, волонтерка з Рубіжного Олена Хмельницька каже, під час аукціону продали 4 картини бійців загальною вартістю 4700 гривень. Ці гроші, розповідає жінка, долучать до збору на необхідні для бійців на передовій речі. Запитів дуже багато, є великий запит від 53-ї бригади, є від 105-ї, 54-ї ми допомагаємо, вже третій рік медротам допомагаємо, стабпунктам. Зараз хлопці дуже потребують генераторів, зарядних станцій, є потреба в машині. Тобто збираємо кошти постійно, відправляємо вантажі щотижня, намагаємося допомагати, чи можемо. Виставка «Воїни світла» в Збаразькому замку триватиме до кінця липня, розповіла Олена Хмельницька. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.